Ось в тих молодих людей ці тварюки, які були при владі після Майдану, тому я їх рву на шмаття, тому вони мене так ненавидять. І я їм дякую за цю ненависть. Знаєте, казав колись Йосип Сліпий, дякую Богу за те, що мене били раби, а не вільні люди. Хто вилучив із ЗНО українську літературу, яка формує моделі поведінки?